Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. У нас є інформація з власних джерел від Служби безпеки України. Наступна. Вільніше почну трішки з іншого. Почну з «Вітязі» російських. А точніше, Міноборони Російської Федерації. Вони завжди повідомляють, що вони все збивають. Тобто, от все, що не летить в їхні військові об'єкти, вони збивають закритими очима. Сьогодні ночі пресічена попытка київського режиму завершити терористичну атаку по об'єктам на території Російської Федерації з применением БПЛА самолітного типу, тому що ще є не самолітного типу. Дежурними средствами ПВО над територією Белгородської і Курської областей і акваторії Чорного моря перехвачено і уничтожено 28 українських безпілотних літальних апаратів. Закінчується брехня Міноборони Росії. 28 летіло, левова частка з них, тобто 18, летіло в Курську область. І от бачимо, все вони від київського режиму присікли. Але неправда. Тому що Служба безпеки України повідомляє, що у Курській області 18 пропущених безпілотників. Дрони від СБУ влаштували бавовну у військовому таборі біля аеродрому Халіно. Цей аеродром Халіно вже багатостраждальний, бо не вперше долітає до їхніх там позицій. Власне, в СБУ підтверджують, що саме Служба безпеки України сьогодні вночі організувала бавовну в польовому таборі росіян біля села Постоялі Двори. Тут, неподалік від військового аеродрому Халіно, про який я вже згадував, розміщувалось до 3000 російських військових та орієнтовно 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, але очевидно, що ураження були потужними. Зафіксовано щонайменше 18 влучань дронів Служби безпеки України по табору. Всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали у соцмережах звуки цих вибухів. Хоча дуже дивно, як вони їх могли чути, адже російська влада, власне, повідомляла, що ППО збила все, що летіло. Я вам хочу сказати, що тим паче, коли Служба безпеки каже про безпілотники, це достовірно 100%, що всі 18 долетіли. Тому що вже неодноразово Служба безпеки України, яку очолює Василь Малюк, красиво, якісно, яскраво, по-новорічному била позиції росіян. Особливо також і в Криму, їхні позиції. Кримський міст підрив 21 тонна, також привіт від Служби безпеки України. Ну і Калино, Курська область, вже не вперше до цього аеродрому долітають наші безпілотники. В Курську взагалі. Я не знаю, що вже з критичної інфраструктури не горіло в тамтешній області. Вагони з паливом, які йшли на фронт в Україну, також були дивним чином зупинені. Ну так, вони трохи прихилилися. Кілька днів тому, нагадаю, в Білгородській області підстанції були атаковані нашими безпілотниками. Ми вам демонстрували відео, коли наші безпілотники підлітали і чітко та прицільно влучали в їхні електростанції. А ці електростанції, щоб ви розуміли, вони живили якраз військові об'єкти. Там є військова частина і інші режимні об'єкти, які знову ж таки залучаються і долучаються до війни в Україні. Але найцікавіше те, що щоб там не говорили росіяни, вони ж постійно збивають все. Ну і вкотре нагадаю, що вже неодноразово на всіх офіційних рівнях ми повідомляли, що ми будемо бити по території Російської Федерації. Допоки Німеччина каже, що вона нам не передасть ракети «Таурус», бо, мовляв, побоюється загострення в цій війні. Хотів би просто я запитати, як, на думку чиновників відповідних, які приймають рішення в німецькій владі, як для них виглядає загострення, ескалація війни? От як вони бачать, що може бути гірше? Можливо, можуть підірвати Каховську дамбу? Так вже підірвали. Чи вони думають, що це якось збільшить ризики на Запорізькій атомній електростанції? Так, там і там все заміновано, і кожен раз вони при будь-яких втратах повідомляють, або влучають наших служб Збройних сил України, повідомляють, що складна ситуація. Реактори вмикають і вимикають. Тобто, яка ескалація ще може бути ще більш потужною, я собі уявити абсолютно не можу. Ну, але тим не менше, знову ж таки, є наші влучання і регулярні, що найважливіше, ми регулярно нищимо тил ворога. Про тил ще скажу, я сьогодні вже нагадував,
в розмові, що ми дуже добре опрацьовуємо їхні тили, їхні бойові польові склади. Саме тому, тобто, якщо ми не бачимо просування на фронті, то нагадаю вам, що зараз першочергова мета – це не просування. Тому що в таких умовах, які зараз є на лінії бойового зіткнення, це понесе за собою величезну кількість втрат наших бійців. А цього припустити ми не можемо. Тому що, по-перше, ми... Та не по-перше, єдине, що власне мета наша – це зберегти українське життя. Ми знаємо прекрасно, що абсолютно інша стратегія ведення бойових дій в 2-й армії міра. Тому що навіть на Авдіївському напрямку вони колись 10 жовтня розпочинали свою ходу браву для того, аби оточити місто, використовували колони техніки. І вам скажу, що багато... серед цієї техніки були просто заварені зверху покришки, аби бійці, окупанти не могли вибратись. Тому або здатися в полон, там був один шлях, або ти їдеш, виконуєш бойове завдання і, можливо, вертаєшся, що мало ймовірно, або ти його не виконуєш і згоряєш ваньок в себе в цьому БТРі чи якомусь танку Т-90, який Путін називає найкращим танком в світі, який існує.